Близько 30 мільйонів людей щороку подорожують літаками разом зі своїми домашніми улюбленцями. Але взяти в салон можна лише невеликих звірят, а інші мають летіти у темному і холодному багажному відділенні. Та тепер усіх без винятку тварин можна брати з собою на борт літака. Мальтійська компанія з організації бізнес-польотів запустила сервіс для перевезення домашніх улюбленців. Тваринкам підібрали здоровий раціон для підкріплення під час перельоту та аксесуари, що зменшать стрес. Їм запропонують органічні іграшки, заспокійливі екстракти з м'яти і квітів, і навіть килимки ручної роботи. Подорожуйте лише з тими, кого любите.